Little Max. Це можна знімати. Look at this movie. Хто це такий? Ви так де? Ти знаєш того дядька? Чи ні? Рідненький, приємний. Ти знав того дядька? Прощик там. Не good touch in my head. Like, okay, now I'm back to sleep. What? Хто тут їсть? Він вже їсти ж не хоче. Давай. Я їсти. Виспався. Чекай, ти якось можеш, що так... Ні, ти треба, ти можеш щось взяти на руки, ні? Браслет. Смайлинг. Who's that Spanish guy? He looked at me and he smiled. I know for sure. Vicky. He's looking at you. Борода. He's looking at mommy. Hey. Que деловой. Mm-hmm. Поставь мне ту подушку на колено. Хай дірочку йде туди. Дірочку знаєте? Так само волок сказав. Хочку не пала. Ні. Ні. Кіотка, блин. Гаряче? Да, воно гаряче. Я не знаю. Може таки буде, що він ще не захоче. І лучше не. Чого? Ну, в принципі, браво, але... See how big eyes? That's beautiful eyes. Yeah. He likes staring at you. Because he likes me, huh? Візьми фотоапарат. Міс Анті. Стіс, я так можу спати. Okay. I'm a part of a furniture now. He's like really staring at you, though. Like, really. I told you he likes me. Так все попробуй, полегенько. Подобається. He likes. Oh, here we go. So, п'є? Чекай, будь тут. Може, на вікі його поставив? Може, ти маєш, дай йому щось поотрати. So far.